Привет. Ти що, велосипед ще й ззаду не в'їхав. Собі? Ну, ти що? Нічого себе. Тож я маю право на перехресті йти на розворот. Ми їдемо прекрасно в село Сабіжанка, Кам'янка-Бузька. Дорога довга, там зараз на виїзді Львова все стоїть. Тут практично поле і пішком там йти я не зовсім бачу. По колі я буду йти. Поїхали. Садись, дорогой пій. Говорити. Доброго дня. А ви не бачили цю жінку? Ти, будь ласка, можливо, бачили цю жіночку тут? Бачили цю жіночку тут? Чи то той поганий син Божий? Починається рацію ти взяла, так? Починається Ghostbuster, йдемо в заброшку. Заброшку. Віра! Віра. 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 Димаш ти. Перший піший, це перший мото, прийом. Перший мото, перший піший. Закинуту будівлю оглянули, вже в машині, продовжуємо рух. Прийом. Погнали! З вашого смартфона. Запитати хочемо, чи ви жінку не бачили, подивіться. Ми шукаємо, жінка пропала, чи не бачили тут бабусі в тапочках. Якщо ви побачили, наберіть, будь ласка, 102. Давай, йди сюди. А я кінцюю, ти не дуже любила, то мене, знаєш, не сильно зацікавило, але... Таті і хустині чорні. Старша жінка. Якщо ви побачили, наберіть, будь ласка, 102. Бо то втрата пам'яті, добре? Дякую. Добрий вечір. Підіть, скажіть, будь ласка, шукаємо тут жіночку, пропала, втрата пам'яті. В 11 годині бачили всі піжанці в тапочках, халаті і... Якщо ви побачили, зателефонуйте в 102, людина втрата пам'яті. Це гаражі і там є яма. Вулиця 400 квадратів. Ну, там дорога немає, то що вона показує, але з другої сторони треба пробувати виїхати. Виїжджаємо на головну і знову на першу поворотню. Симфонічний оркестр.